Багатство рудної земли, гицятка гірської роси уособлює звесна співачка, многорічна солістка заслуженого закарпатського хора, заслужена артистка України Олена Миколаївна Поляк-Шеремет. 35 років її творчої роботи щемили серця народа не лише області, а й далеко за її межою. Вона робила із талантливими диригентами і композиторами, такими як народний артист України Михайло Кречко та й заслужений артист України Микола Попенко. Оленко, співанка що про вас значить? Співанка, та це моє життя. Це моє життя, я не можу нічого більше сказати, тому що я після 10 класу прийшла, Михайло Михайлович, я по сьогоднішній день думаю, як він міг оприділити із одного куплету, що я йому потрібна. Коли мені було 16 років, то вже був у нас той електричний стовп, і там вже був гучномовець, і там вже було по заявкам. Ну, але так люди йдуть у церкву, то в центрі села, та я думаю собі, Боже ти мій, та я тут буду стояти, але дещо мені вкладувалося у мої вушка. Але, як вам сказати, у селі співати, в такому, як Сторожниця, ви мені вибачте, то прекрасно, і село теперка, але тоді то таке було, як, там ніхто не міг піти, там же був шламбаут, то ж була границя після війни, то дуже було таке, і я буду десь собі співати, та люди мені припишуть, вона щось із головою. То пані Полячко, чи як вони там називали мою маму, що з вашою донькою щось твориться. І таке можуть видумати. Я собі то вже вкладувала в то. Спів не вважався, що то робота? Звичайно, я тільки для мене це все робота. І якщо, як вам сказати, 4 синів і 5 донька. Через 5 років той покійний брат 30-го, а я 35-го. Та знаєте, що мамка, так мені щось підказували вони, бо я то, що Ну, то вас, навірно, мандали. Я що хочу казати, я знаю. То вони вже... Я ніяких пестощів я не знаю. Я тільки знала, що треба працювати. Олена Поляк се родила 1 юния 1935 года в Унгварі. Була 6 у многодітній родині простих чилянників. Отець лісник, а мамка домогаздиня із гурського села Люта на Великоберезнянщині. Із лютянської бідноти лісник Микола Поляк перевіз фамілію ближе до Унгвара. Спершу в Горяну, потім до Радванки, де й родила співачка, а далі до Сторожниці. Там, у Сторожницькому колгозі імені Максима Горького, Олена пройшла нелегкі трудові університети. У єдної з мамкою гнула спину у городській бригаді. Притому з дитинства гадала про вчительство. Зато по окончанню Сторожницької семиручки дала заяву до Ужгородського педагогічного училища. Була зачислена до студентів. Мало пізніше педучилище переїхало до Мукачева, а наймати там місто жительства або доїжджати було не пожебове. Від учительства мусила відказатися на Ухтема. Завто об'єднала роботу у колгозі із ученим у вечірній школі Вароша над рікою Уж. У нас відкрилася школа, семирічка, дуже пізно, десь через 2 роки, через рік. Так що я 15 років закінчила. Після семирічки і кажуть, ми забираємо вашу доньку у лагер. Перший, хто вступився, батько мій покійний. Який лагер? Бо він знав, він вже був запад, той з Венгерську, там армію їх забрали, потім скоро розпустив, щось він пояснював. І він на нього такий, який лагер? А вони так не переживають, бо то все на російській мові у нас було, там на українській мові зовсім. По-моєму, до семирічки там і української мови не було, тільки російська. І він... заспокоюють його, вона йде віддихати. Ну, а якщо віддихати, то вона йде.
бо там все робить, а робить усе. Ну я вже все-таки 15 років мені вже було, то я вже бралася за все. Вже у Даниці? Ну, у селі, да, ви кажете, чим скорше віддати. Так я кажуть, думала на це. А й вони про це думали, бо то єдина донька, що я там їм буду, як кажуть, на старості років. Ну то в тому лагері що, співали сте? Чекайте хвилинку. І так я перший раз у поїзді, і то так їхала, а піонервожатий їхав, чи хто там, цілий місяць, мені так там було скучно, бо я привикла на деревах лазити, черешню збирати. Ну, в общем, все я вдома вже, як кажуть, робила те, що мені не може. Хлопчачу роботу, я дівочу нічого не знала. Я вам чесно говорю. Ну і так я там місяць пробула, та й все. Прийшла я додому. Чекайте, а що вам тут лагер дав? Щось там співали чи що? Абсолютно нічого. Така скука для мене, я вам кажу. Так мені було скучно. А що, не співали сте в лагері? Я не пам'ятаю. 4 рази на день весь час треба їсти, а були, так, ходили на екскурсії. Перший раз я слона, Київ, ви розумієте, то ж столиця. Відки я знала, що то... Лагер був у Києві? Да, звичайно, то таке було для мене. Мене ніхто про це не учив, не казав мені. Перший раз у тому, коли, кажу, слона перший раз я побачила, то для мене така була, як кажуть, страх. Де таке я бачила у Сторожниці? Дома сте співали? Так? Я кажу, коли вже той гучномовець був, я прислухала, то я йшла так потихеньки в огороді, я собі співала дещо, розумієте? Але не так, що я співала на весь горло, просто так, що мені любилося. З великою честю і дяку припоминуть завуча Сторожницької семиручки Андрія Меньо, котрий любив співанкову творчість, руководив учнівським хором. У його составі виступала на святах, праздниках, районних фестивалях і діставала грамоти. У повоєнні роки художня самодеятельність мала добру славу народу. Олена Поляк победительно пройшла конкурсний відбір благодаря сів самодеятельні в школі. Один раз дівочці случайно впало в око об'явлений у новинці «Закарпатська правда» про відбір на роботу у колектив Закарпатського народного хора, котрий на тодішній 1955 рік своїм оригінальним ісполненням і багатим репертуаром завоював симпатії зрителів не тільки в нашому краєві, а й далеко за його границями. У фамілії Поліку на сцені ніхто не співав, но у нас сподобала ще з дитинства нашу народну співанку. Я думаю собі, що я тут буду сидіти? Та треба мені десь йти і вчитися далі. Що то та семирічка, кажіть ви мені. У нас був вже закон. Приходили по кожний двір, мав виписати газету. Любу. На квартал, на місяць, скільки малось коштів. І я виписувалася, я собі виписала газету. Чи то була Закарпатська правда, чи то була сільські вісті, я не можу це сказати. Но якусь я Інтересна була та газета? Так для мене як інтересно, хоч щось я вже почала сама собі читати. І так я прочитала в газеті «Робота». А я вже закінчувала 10 клас. І думаю собі, та я що тут буду в Сторожниці робити? Секретарем усі місця зайняті, мені треба йти десь роботу шукати. І там я прочитала, що робота, вулиця така-то, така-то. І я вже собі заробила на велосипед. Я вже була, як кажуть, що вам казати, прищаслива. Бо я пішки ходила ночі, 5 кілометрів туди, 5 назад. І робота яка то була? Прийшла я у двір і стою, і ні одної людини. Ви знаєте, я так собі моєю головою тоді, що то мене Божечко керував мною. І я так стою і думаю, що ж, нема нікого, так скільки я можу стояти. Мені треба йти на уроки, бо то я ще скоро екзамени, то треба йти точно, немає значення. І я так стою і думаю, піду я. І тут не бажано, не гадано, і ззаді якийсь мужчина, ви провіряться. Її стрітив адміністратор хора Тиберій Ноть. Так бістрий уже кончається, а то був адміністратор хора.
Розумієте? І як потім, уже пізніше, він мене за руку через 2 темні кімнати, я на маленькій сцені, а він кричить: Михайло Михайлович, тут ще одна дівчинка. Я зайшла, стала коло фортепіано, там була концертмейстер, а в залі, там такий зал невеликий, і там було багато досить людей. Значить, люди йшли на провірку, чи розумієте? Ну, що, на прийом. На конкурс. На конкурс, тобто на конкурс. І я так стою, а Михайло Михайлович покійний: а що ви нам заспіваєте? Знаєте, таке, як сніг на голову. А я сходу. Це, по-моєму, було куплет «Карії очі, чорні», чесно вам кажу. Я так собі, це мені дуже, Солов'яненко співав цю пісню, по тому гучномовцю. І я так, то мені все вложило. Він так, по-моєму, ще одне слово, а щось народне, щось таке, він щось сказав. Маленька полячка, зараз і ви знаєте, як Шеремет, прийшла, очі чорні, я теркни. На велосипеді: Михайло Михайлович, хочу співати. А звідки ви? Та з Юрія, Сторожниці. А який у вас голос? Файний, мама каже. А яку пісню ви заспіваєте? А, хіба я знаю? Ну, все-таки згадайте. Ну, давайте Катюшу заспіваємо. Кажу, не треба Катюшу. Чому? Тому що Катюшу співають на радіо. Давайте тоді «Широка страна родна». Я кажу, не треба «Широка страна родна». Співають всі солов'ї, і всі горобці, і всі ворони у всьому світу. Та що вам співати? Співайте те, що співаєте вдома. Та ви такої кажете: та хіба то може по людях співати, що вдома співаємо? Кажу, а ну згадай, що якусь пісню мені згадайте, я вас до тих пір не пущу. А таку можна? Тече вода каламутна. Можна, Ленко. Записав. Зробив для неї. Мамко моя, дров ми даш то, за Іванком дуже тяжко. Мені мати ворожила, взяла тичку та й набила. Мені мати ворожила, взяла тичку та й набила. Мамко моя солоденька, і ти була молоденька, ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком. Юв'єдню з 30 предложили написати заявлення. Багато людей, і всі під стіночку стала, а тут адміністратор кричить: почекайте ще там 10 хвилин, кого прийняли. Не пройшло, то я не знаю скільки, він вже з цієї сцени і сходить і каже, знову за руку мене пішли, а тим каже: а більше ніхто, а зі мною йде. А ви можете, ви свободні. Знаєш, я говорю так, як він говорить. І мене по балконі, останнього балкону, там були 2 кімнати. Я зайшла туди: ну заходьте. Я так іще думаю, хоча вже мені було десь 19 з чим-то, але я для себе, чого ти мене, заходьте, сідайте, розказуйте про себе. Та я кажу, я 10 клас кінчаю, та я в колгоспі працювала, він пару так хвилин: ну добре, а секретаршу кричить, бо то двері відкриті, каже: хай пише заяву. Ну і все, на тому точка. І так, а потім каже: ну добре, ви свої екзамени кінчайте, а приходьте інколи. Ну я пару раз прийшла, і потім я думаю, та чого я тут буду? Бо в газеті мене лише робота зацікавила. Мене зацікавило, що там мені треба співати. Я ж нікого не знала, бо хору ж то не було ніде. Нелегкі перші місяці роботи в хорі. Репетиції треба було об'єднати з ученим у 10 класу вечірньої школи та й тяжку роботу у колгозі. І тоді вже пройшов певний час, я здала екзамени, десь я Михайла Михайловича у дворі так: що, приходьте на роботу, той сюди посадив мене посередині першої альти. Ну от тут прислухайтеся, хто що, тобто. Звичайно, мені було дико, я вам так скажу. Сопрани своє учать, баси свої, а потім то все зводило, то для мене. А я мелодії хочу, я хочу слухати, де можу я вступити для себе. Ну, розумієте? Для вас то була вища математика. Та звичайно, як ви кажете, так я хотіла й сказати, але поступово, і все. Ну, я вже потім мусила, тому що зустріла бухгалтера у дворі. Він каже: а ви чого не йдете за зарплатою? А я так: яка зарплата? Я знаю, що таке зарплата і все.
І знову, бо бухгалтерія була у філармонії. Він мене взяв за руку і туди, ну, пішли зі мною. І я як тоді 60 тих рублів дістала, я думаю, Боже, я в житті не бачила 60 рублів. Між нами говорю так, як і було. І все, та я вже на роботі. Найбільше я скажу мамці, яка робота, коли у мене в селі стільки роботи, що я вже, як кажу, 19 років, та й мама ледве чекала, кінчить тут 10 клас. Ну, в общем, самі знаєте, як у селі. І я думаю, ну що робити? Я кажу братові, слухайте, я роблю, у мене робота. А він маму почав настроювати. Та мамко, то вона буде співати, та най собі співати, бо треба вдома й робити дасть. Ну, і я то все слухаю, бо я вже ходила на репетицію і все. Творча робота найбільше припала молодій дівці до душі. Через 3 місяці артистка вже знала репертуар сольних партій, а через рік після входження в колектив Закарпатського хора у 1955 році вона вже чарувала польських зрителів співанками «На поточку прала» і дуетом із Іваном Опалениковим співанкою «Кажуть, люди кажуть». Так успішно зачався її творчий путь. І тут через, я знаю, чи через місяць, чи як, ні, через пару тижнів об'ява. Хор має виїжджати по Середньої Азії. Отут я вже, як кажуть, думаю, ну все, нікуди я не поїду, як я родичу. Але покійний брат, такий розумний був у мене, каже, мамко, тоді вона артистка, вона співать. Та мамку настроює, і вона каже, ну та най буде. Але брат вже прийшов з армії, і все, і він вже з батьками, і я була спокійна, бо вони вже були похилого віку, і все. І так я поїхала по Середній Азії. Як вас приймали? Надзвичайно, але то страшне, яке то було літо, то було, я вам не можу передати. Там тої краси, як у нас в Закарпатті, така сухота, я там ся отровила кавуна, в общем, то дуже довга історія. Ну, але там я ще не знаю, по-моєму, я ще соло там не співала. І приїхали з Середньої Азії, і тут у нас чекав визов у Польщу на місяць. От там вже я співала соло. І на поточку прала соло, і з Іваном Покійним і Опалеником «Кажуть, люди кажуть». У мене вже було і соло, і дует. Поляки мене на руках носили. Вони були просто, ще об'являли, соло співа, по-польськи, соло співа Геленка Полякова. То для них було, як кажуть, Своя. Ну, в общем, я була, я не скажу, що це, але я там, що могли, то для мене все робили. Я ніде, навіть ночі інколи просипаюсь, позираю на мої тумбочки у готелі, бо ми всю Польщу проходили. І там у мене шоколад стоїть, думаю, Боже, я шоколад у житті не знала, що таке шоколад. Як він ставився до людей? Надзвичайно. Це людина була від Бога. Він ніколи не кричав. Я знаю, що він був сирота. Знаю, що він такий щирий був. Він підійшов, Оленко, як справи. Та я скромненько, та дякую, Михайло Михайлович. Ну, в общем, учіть, і то, якщо він мене так з ходу випускав і на соло, а з Опалеником. Та це ж такий соліст був у нас знаменитий, що люди, коли вже аплодували оплески, то і стоячи йому, коли він заспівав «Гей на високій полонині». В общем, я не можу. Це для мене був такий урок, але я собі з того нічого не робила. Ви розумієте? Мені просто голос лився і все. І він мені ніколи не робив замічання. Ніколи. І коли вже я співала соло, бо так соло теж відповідально є. Він творчу особистість не ламав? Ні, абсолютно. Ні, ви що? Як природа поставила? Так, він абсолютно над цим, він відчував. Ну, з хором займався кожен день була репетиція і все, і то сопрани, альти співали окремо, потім зводилося. То була страшна була робота. Для мене була вона важкувата, між іншим кажучи. Бо ви не мали музичної грамоти. Ну, так я кажу, після 10 класу і все. Гастролі були дуже кожен час по 2,5, по 3, по 2 місяці. Ну, а нашу неньку Україну ми майже кожний куточок пройшли. В'єднує з колективом хора
Оленці випала честь радувати глядачів Чехословаччини, Угорщини, Румунії, Польщі, Німеччини, Австрії, та ще й Сибірської тайги і Середньої Азії, і даже Канади. Як ви зі своїм чоловіком зустріли? Субота, неділя, виїзд. Кричко, Михайло Михайлович, тут люди нас чекають, а то концерти, і концерт. Вихідний тільки в понеділок був. І тут ми приходимо на концерт, в 5 годин виїзд, приходимо, а тоді кажуть, концерт відкладається, не буде концерт, не їдемо. Боже, неділя, це для нас. І ми з Гізикою такі щасливі, і йдемо, а то та трійця йде напроти нас. І так вони підійшли, а ми такі щасливі, а ми не їдемо на концерт. А мій чоловік, який я радий. А я так про себе думаю, чого то він тут радий, чому? А він вже, навірно, глаз на мене кинув. Це моя думка. І так, ну так куди на каву, там до Верховини, де ще підемо? Пішли, там сидимо. І тут вже починає темніти. Я кажу, я вибачаюсь, ви тут сидите, а я йду, бо мені треба йти на автобус, бо я ж у селі ще живу. І так ми вийшли. За секунду нема ні одного із тих хлопців. Стоїть тільки мій чоловік. А ти куди? А я кажу, йду за велосипедом тут, а він і йде зі мною. Іде. Потім ми там церква, а там така лавочка. Він каже, а давай сядемо немножко. Присіли ми, і він каже, а тобі хто-то нравиться? Та кажу, поки мені ніхто. І секунда пройшла, я не знаю, як то було, він мене в личко поцілував. З того і почалося. Да. На другий день вже все біля того лялькова він стоїть. Ти не хочеш в кіно сходити? Я після репетиції. Я так подивилася, думаю, то я ніколи в кіно не ходила. За які гроші? Ну, в общем, пішли ми в кіно і тут почалося. Ну і все, яке почалося? Ми ж не зустрічалися, можливості не було. Ми гастролі один день. Він йде зо мною аж до села. Думаю, Боже ти мій, через все село йде, і прийшли ми додому, а подружка моя в селі вже мамі розказала, що Оленка там, мамка була в шоці. Я вам не можу передати. То був пісний день, мамка мене закликає, йой, Божечку мій, ну що тепер птицю якусь зарізати, чим я... А він тут же в селі, в двір, гарний, травка, сів з собакою, все, грається. Я довго не думаючи. Я кажу, ти суп будеш? Звісно. Боже, я зайшла, мама налила супу, тарілку. Він, Боже, то суп з галушка, бо то пісний день був. Він то поїв і все. А і що можна? Так мужик, розумієте, він високий, стройний, такий, бо симпатичний. Світлі волоси такі. Не рижий, не коричневий, в общем, красивий був. То для мене він був красивий, коли вже на то пішло. І так він, а що можна? Мама з радості не знає, що. І так він пішов, але далі ми не зустрічалися, бо я ж усе роз'їжджала. І так, треба їхати на гастролі. І в нього вариться в голові, що мені сказав. Він мені, а що таке? Так кажу, їдемо майже на 3 місяці, і я йому, а я не можу паспорт знайти. Все перерила без паспорта, мене ніхто не припише. А він каже, а паспорт в этом самому, в ЗАГСі. Я кажу, який ЗАГС? А він каже, я в ЗАГСі, я віднес. Я кажу, який ЗАГС? Пошли, говорить. Він боявся, що я поїду і на тому точка, і я більше з ним не буду мати ніякої спільної. Я так собі думаю. Зайшли ми в ЗАГС, а там жінка працювала, що він у хорі працював. Та вона розписала нас за 5 минут. Да. І як нас розписали, мені тоді чоловік каже, а зараз можеш їхати. Співанкові традиції у фамілії співачки продовжуються, бо у хорі робив її чоловік Дмитро Шеремет, котрий мав красний голос, та один час даже робив директором хора. Їх син В'ячеслав красно грає на барабані і був учасником многих ізвісних ансамблів. Серед любимих співанок артистки співанки «Кажуть люди, кажуть», «Чорні очка, як терен», «Іванко, Іванко», «Тече вода каламутна», «На поточку мправа», «Ой, чорна я чорна», «Серед села дичка». Олена Поляк щаслива тим, що і донині співанко може розкрити душу та й глибокі людські чувства. Бо я така
я сама щаслива в тому, що я дійсно зустрілася з такими людьми, що музиканти, які мені дали дорогу по цій лінії, і так я держалася майже до 40 років. Щаслива тим, що мій чоловік підтримував і ніколи не сказав, що залишай цю роботу. Ніколи. Він пішов за мною. Ви розумієте мене? Оце мене дуже підтримувало. Бо якщо б сказав, що йди вдома, сиди з дитиною, все. А ще кому я дуже вдячна своїм батькам похилого віку, що вони залишилися з грудною дитиною. Я прийшла із гастролів на 2 чи на 3 місяці, я приходжу, а вони ходять коло кроватки мали, а мамка йому тут Ісус Христос, а тут Богородиця, знаєте, як у селі. А він ходить, такий стіл був там у нас, а там то він держиться, а мамка йому каже, а де твоя мамка? А він на Богородицю показав пальчиком. Так, а де твій татко? А він на Ісуса Христа показав. Я би говорила вам від рана і до вечора. Михайло Кричко разом з колективом у довершеній формі доносив до слухачів кращі зразки не тільки української, але і російської, світової пісенної класики, твори сучасних, вітчизняних і зарубіжних композиторів. Цим він збагачував творчий потенціал учасників хору, сприяв піднесенню естетичних смаків широкої аудиторії слухачів. Я формував кожну програму за принципом протилежним від попередньої програми, щоб щось нове було. Не завжди хор стоїть і починає співати. Виходить із гір, з Карпат спускається, один співає. Одна дівчина виходить, ще 2 до неї 3 акапельні, ще жіночий хор акапела, а після того жіночий танок «Кричка», а між тим ніхто не бачив, хлопці вистрілилися, стоять на стільцях. А в оперному театрі в Києві хор наш виходив на сцену із залу. Я попросив спеціально через оркестрову яму поставити 2 місточки. І ми з піснею «Вітаючи Київ» йшли, наче з гір Карпатських, на сцену. І на останньому акорді хор стоїть. Оплески – одна поява, розумієте? З цими людьми можна було робити, що хочеш у мистецтві. Що хочеш. Вони були готові працювати 30 годин на добу. Лиш би Кричко сказав, що це добре. А коли бачили, що публіка це сприймає так, як сприймає, то так ми щось робимо велике. У мене був талановитий хор. І шкода, що життя дається тільки раз на 50, на 60 років, а не на 500 та 600. Тому що з цим хором би можна тоді дива робити і обвити всю земну кулю з прекрасною народною піснею. Не вийшло. Заграю своїм милим рідним краєм розмову поведу. Верховино, мати моя, Верховино, мати моя. Слова і музика композитора Машкіна. моя чудова у мене на виду. Артистка успішно виступала у дуетах і тріо. У співанковому репертуарі Олени Поляк народні співанки в обробці композитору Кричка, Мартона, Задора, Попенка, Рака, Коболя і других. Вона з радістю споминать творчі глядання керівника хора Миколи Попенка, котрий на репетиціях творчески підходив до підбору репертуара, мав свою систему музикального процесу. Головним у ньому було гармонійне звучання та й відкриття художественного образу. Миколу Попенка і Михайла Кричка пані Олена Поляк вважає своїми учителями. Я за ним чекала. Ей, ані звені звізди, ані говори.
ленти підуть з берега у воду шпурити. Зелена трава, я легіня мала, парочки, я